Українці здавна прагнули до самостійної держави, а отже й написання власної конституції. 26 років тому побачив світ основний закон України, але до того було чимало проб – амбітних, сміливих, але не завжди успішних. Про історію становлення нашої конституції та чи потрібна їй трансформація після війни – наш наступний сюжет. Червня 1996 рік, 9:20. Саме у цей момент Верховна Рада ухвалює Конституцію Незалежної України. У залі оплески, радість, обійми і шампанське. Однак ці доленосні події передували роки наполегливої та важкої праці. Сучасна конституція 96-го народжувалась буквально в муках, кажуть історики. У ту ніч заважав радянський спадок – правовий, ментальний, культурний. Та становлення основного закону почалося задовго до СРСР. Коріння – у часи Полтавської битви 1709 року, коли після поразки в ній гетьмана Івана Мазепи козаки обрали нового очільника – Пилипа Орлика. Тоді, 5 квітня 1710-го, було прийнято й Конституцію. У ній було 16 статей. Вона стала першою не тільки в Україні, а й в Європі. Саме козацтво з його духом вольності, тоді було таке поняття, воно утворило своєрідний правовий феномен. Тобто оцей дух вольності, він виразився в цій Конституції, чого не було в старих феодальних країнах Європи. Конституція Пилипа Орлика десь в чомусь, може, на півстоліття випередила Європу. Ну, це треба казати обережно, не з пафосом, просто ми дійсно можемо цим пишатись. Протягом наступного століття таких документів в Україні не було. У 19 столітті намагалися створити проєкт Конституції представники Кирило-Мефодіївського братства. Пізніше, у 1917 році, Центральна Рада УНР створила основний закон – Конституцію. Однак діяв він лише один день. Далі – чотири радянські конституції. І всі ці документи червоною ниткою проходять крізь Конституцію Незалежної України. Щоб не повторювати помилок своїх батьків, наші діти повинні знати і розуміти основи Конституції. Це слова відомих українських письменників братів Капранових. Вони у 2019 році розробили ще одну версію Конституції для дітей у формі коміксів. Днями на вулицях Дніпра працівники обласної універсальної наукової бібліотеки розповідали про основний закон України. Інформація була корисною і дорослим, і малим. Щоб вони теж знали, діти, разом з своїми батьками, яке свято. Книга дуже цікава, вона з ілюстраціями, тут історія і вся ця інформація, яка буде не тільки цікава дітям, вони повинні це запам'ятати. Які символи державної України основні є в Конституції, як це і гімн, і прапор, і тризуб. Найближчими роками Конституція України буде зазнавати трансформації, зазначають історики. Але це нормально, адже ми не стоїмо на місці і наша країна розвивається. З 18 століття українська незалежність, вона спочатку визріла в текстах, в головах людей, а потім вже фактично. Україна є суверенною, незалежною, ні від кого державою українського народу. Ця стаття, її повинні знати на зубок всі наші мешканці. От це як слова державного гімну. Варто запам'ятати, Конституція – це не просто документ, не просто текст. Це стовбур державності і основа рівноваги кожного українця. Лада Донець, Валентина Максимович, Анастасія Вільхова, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».